Село майже повністю зруйноване. Ви не можете раз там у два дні вийти на зв'язок і то двох слова сказати: живі, хорошо і все. Кожен день йдуть приходи. Ми хочемо зробити такий пілотний проект щодо відбудови громади під новий вигляд. Майже всі додому. Пане Володимире, я вас вітаю в нашій студії. Та доброго дня, студія. Будемо сьогодні говорити про Малинівську громаду. Знаємо, що безпосередньо у Малинівки самої доля така, то її захоплювали окупанти в тимчасову окупацію, то звільняли. Наразі яка ситуація? Наразі Малинівка 22 березня 22 року була звільнена за підтримки Першогірської і штурмової бригади та десантно-штурмової бригади, підтримки батальйону територіальної оборони. Під інтенсивним 10-годинним обстрілом звільнили Малиновку, зачистку провели. На сьогоднішній день ситуація постійно під обстрілами. Люди залишилися, невелика кількість, 7 людей на сьогоднішній день, але село майже повністю зруйноване. Вся інфраструктура, яка була на території села Малиновки, починає від закладів освіти, медицини, культури і сільхозпідприємств базових, все зруйновано. Від початку повномасштабної війни, коли села опинилися в окупації, як швидко? Дуже швидко. В общем, 2 березня у нас вже світла не було по всій громаді. А 3 з вечора і 4 і до 5 утра вже громада, 8 населених пунктів була окупована, крім приютної. Потім у нас з 5 березня по 22 березня була деокупована село Малиновка. Бої були торік, 22-го, я вам говорю. Були ці сильні бої, була розруха. Люди якось таким чином, що вихватили ці вікна та евакуювалися з тих населених пунктів, де були тяжкі бої. І так на той момент затихло було трохи. А вже 17 квітня руські війська підійшли в притул уже зі сторони Ремовки і Любимовки напряму Приютної, і Приютна стала 17 апреля вже деокупована. А як щодо населення? Залишаються там люди жити? На сьогоднішній день в громаді, повністю в Малинівській громаді, на сьогоднішній день 144 чоловіка знаходиться на території громади. Але з 13 населених пунктів, 9 населених пунктів під окупацією, 4 підконтрольних. Так от, на окупації село Любимовка, там 93 чоловіка, у Новозлатополі село 19 чоловік, у Ремовки 5 чоловік, у Приютній 6. Це в сукупності там 120 чоловік. На території підконтрольній у Малиновці на сьогоднішній день 7 людей, у Полтавці 19 і у Охотнішому 5 чоловік. Це 32 чоловіка. А до повномасштабної війни загалом яке населення громади? Громади було 3018 чоловік на момент, на 1.01.22 року 3000 чоловік. Сьогодні залишилося 146 чоловік на всій території підконтрольній, непідконтрольній, в межах громади. За межами, от, допустимо, у самому місті Запоріжжя на сьогоднішній день 1509 чоловік знаходиться, це 793 родини. На території Покровської громади там 120 чоловік, на території Новоніколаївської громади там 26 чоловік наших, на території Волнянська 68, і у Дніпро і Дніпропетровська область десь приблизно там 168 наших родин. Ну, це так плюс-мінус. Тут то ми остаточно, тому що є такі цифри, ми їм підвозимо, незалежно від того, що вони в тих громадах, ми ще їм раз у місяць перевозимо гуманітарну допомогу. Піклуєтеся? Піклуємося. І ми це забезпечуємо, ну, доволі таки непоганим обсягом гуманітарної допомоги наших громадян, які знаходяться в Запоріжжі. Ну, як вам сказати, майже всім. І ми видавали і продукти харчування, і гігієну, і постільне. Ну, по списку, там не все, але давали і матраси, і розкладачки. Ну, всім не можемо дати, але ми прагнемо до цього. І я думаю, що по черзі ми забезпечимо майже всіх їх. Залишаються в селах громади і ті території, які підконтрольні Україні, і ті, які тимчасово окуповані. Люди здебільшого пенсійного віку, чи є і діти? Дітей на території, по наших даних, на підконтрольній немає, це однозначно. На окупованій території там, ну, по наших даних немає, але так були і з тих пространств, що ми можемо і черпати. Вроді там появилося там двоє чи троє діток. Ну,
на момент, коли були захвачені ці села, дітей не було. Ну, там є така можливість, що вони можуть приїхати там рядом Старомліновка, якось так мігрувати туди-сюди. З інших населених пунктів, да, там з Куйбишева. Ну, на той момент, коли була евакуація і коли люди виїжджали масово із Любимовки, там 93 чоловіка на сьогоднішній день залишилось, в тому числі троє чи четверо діток, то тоді не було дітей, це однозначно. Чи маєте на сьогодні зв'язок з людьми, які в тимчасовій окупації? Як такого зв'язку у нас нема, тому що у нас воно і до війни була така специфічна зв'язком зв'язка, тому що воно горна, не горна, а така вона місцевість, там Кряж Донецький, що дуже трансляція сигнала, така не край, неважна була. Але ті дзвінки, які люди виходять, там не так просто чим і вийти було на зв'язок, тому що вони фільтрують, телефони забирають, вони можуть раз там у два дні вийти на зв'язок, і то двох слова сказати – живі, хорошо, і все. А таких інформаційних таких питань, якби нас що інтересує, що, допустимо, що вони нам озвучили, таких нас немає. Насчет гуманітарної складової, я вам не можу сказати, тому що ми не володіємо, а саме основне, ми не впливаємо на ситуацію. Ми там не можемо. Ми хотіли б допомогти, але нам нема можливості. Нас таких немає там дуже таких залякувань. Там вони не дуже так дуже їх пресують. Там нема кого пресувати, тому що люди похилого віку в основному. Ті, що як таких колаборантів у нас немає, фактів немає, то однозначно сьогодні. Немає таких випадків, що було катування. По первах, коли зайшли вони там 4-5 березня, там були дійсно катування, і були атовці катування, були і один там у нас місцевий житель був одягнений в такій формі під армійську, і ходив, йому сказали не ходи там, його застрелили. Це було таке. А на даний момент, на сьогодні, таких випадків нам невідомо. Тобто були випадки навіть вбивства цивільного населення? Так, один чоловік був застрелений, це однозначно. На сьогодні ви на початку зазначаєте, що були великі бої безпосередньо в Малинівці, і вона зруйнована. А як інші села громади? Зруха, вона тоді наступила, і вона і до сьогоднішнього дня йде ця розруха, тому що кожен день йдуть приходи, кожен день. Але, не так сказати, бува масивніше, бувають літаки. Буквально на тій неділі, ось точки, було 200-300, допустимо. Перед цим були сонцопіок, перед цим були вже ті фосфорні. Багато будинків пошкоджено за рахунок фосфорних бомб, то, що погоріли вони. Полтавка рядом однозначно так само потерпає від бойових дій. Там також зруйновані все. Інфраструктура. Школи немає, садочка немає, клуб згорів, сільські підприємства розбомблені, розбиті. Але дорог немає, мостів немає. Будинків майже немає. Я буквально от суботу-неділю об'їжджав. От у нас по селу було 419 будинків, там 20 я відкидаю. Я нарахував, що 42 будинки, які можна сьогодні з таким невеликою затратною частиною відбудувати. Там десь вікна, там двері, це потребувало невеликих коштів. Це ще я не маю на увазі, не знаючи, що там із потолками. Якщо ще потолків немає, то там більша затратна частина. От складається. А всі інші це відбудовують? Це зруйновані, майже всі. Тому що там багато будинків згорівши, є вулиці цілі погорівши, немає зруйновані повністю. Є зруйновані, але вони, оце я ж не архітектор, і подивитися, чи воно підлягає, чи не підлягає, майже воно, мабуть, є легше знову зробити і все. У цьому напрямку, щоб забігати наперед, скажу, що ми проводимо роботу і в місті із державної адміністрації, обласної і районної адміністрації. Ми хочемо зробити такий пілотний проєкт щодо відбудови громади під новий вигляд. Знаєте, як то новий обличчя також, щоб ми хочемо бачити, що ми хочемо, для чого ми хочемо і кому ми хочемо. І у такому ракурсі подивитися, що тут школа, тут садочок, оце це будинки, там досок, там, допустимо, клуб. Не просто так построїти його, а треба, щоб комусь строїти. А для того, щоб построїти, треба знати, скільки ж людей вернеться назад же ж. І от поки не робимо опитування, згідно того, що як ми даємо гуманітарну допомогу, ми з людьми спілкуємося, майже всі додому. Нема там того, коли, от це питання, коли додому.
Чи планували, власне, що будете виділяти кошти на відбудову, на допомогу людям, які будуть повертатися? Справа в тім, що ми сьогодні, це не тільки ми, а та й держава, є, от є, существує у дії, допустимо, реєстр непошкодженого майна, так само ж на тому, на громаді на обліку, ж ми ведемо цей облік, і ведемо зараз реєстрацію пошкодженого майна, і виявляємо людей, які, може, недоліки є, ну, а недоліки вони які недоліки? Це все основне, тому що пошкоджене майно буде виділятися кошти це тим людям, кого буде право власності на це майно. Ну, а в селах вже, в основному, вже багатьох немає цього право власності. Тобто неправильно оформлені. Да. І або не оформлені, або купили, ну, згідно розписки, там, ну, там продали, тому що на той момент було купити будинок дешевше, чим оформити його було десь нотаріально. Шукаємо шляхи, можуть будуть зміни, може до 22 травня, коли вступить закон у дію, буде вже повністю постанови, які будуть давати спрощену систему, може вони там вже учитають, хоча ми такі питання озвучували, щоб Кабмін учитав ці всі нюанси, тому що це не тільки наша громада, то аналог по всій Україні буде воно так, може буде, а може тоді через суд, ну це вже таке, питання часу. А щодо відбудови, ми своїми силами – ні. Тому що на один будинок, навіть от те, що сьогодні там є у постанові до 500 тисяч, це, ну, називається, ну, як вам сказати, цих коштів не хватить відбудувати знову будинок. Незалежно того. Сьогодні дуже ціна стройматеріалів, ну, дорога, і роботи, відповідно, не будуть. Тобто треба будуть донорські кошти. Від початку повномасштабної війни громада дійсно потерпає. Бюджет. Що на сьогодні з бюджетом громади? Бюджет, я вам скажу так. Бюджетоутворюючі господарства, які наповнювали бюджет, вони всі в стадії призупинення, а це раз. 9 сел і 7 господарств, які непідконтрольні території, вони всі розграбовані. І майже, ну, поля заміновані, це однозначно. І я не знаю, коли ми там ще, може, зайдемо, це однозначно, тому що сьогодні треба розмінувати, це треба час. Це факт. 4 села, які сьогодні підконтрольні. Також ми 22-й рік не посіяли, не косили те, що було 21-го року посіяли, ні копійки доходу немає. Те, що сьогодні плати ПДФУ, це заклади освіти, трохи місцеве самоврядування, що там 14 чоловік працює, ну, плюс-мінус там десь 150 тисяч, це люди, які там єдиний податок платять. В основному все на дотації, яке зараз держава дає за рахунок відшкодування тих втрат, які ми втратили, за, якби ми працювали повноцінно. І яка цифра бюджету? На сьогоднішній день у нас дотація була перший раз 7-800 мільйона, плюс 8 мільйонів було на освіту, освітянська субвенція, і власних доходів 1 940 000. Потім нам оце перерахували, оці втрати, які должні будуть до травня місяця, це 11 мільйонів, але, ну, я не готов сказати, чи вони будуть подальшому так йти з накопиченням тим, ілі, може, їх дадуть використати до якогось певного часу, а потім, може, повернуть державу. Це, ну, кошти – це не наші особисті, не наші надходження, тому що ми на них якось так дивимося. Не готов я вам сказати. На сьогодні що забезпеченням електроенергії, водопостачання і газопостачання? Це боляче питання. З 2 березня 2022 року, як не було світла, його поки не буде. І я думаю, що навіть при деокупації його певний час не буде однозначно, тому що та лінія електропередачі, особливо в нас на населених пунктах, однозначно вся розбита, потрощена стовби і самі провода. Плюс до того, у нас переходна підводяща була підстанція Октябрьська, вона зруйнована повністю. Ну і гуляполе потерпало ж не хуже від нас. Ну, тому що ми залежні і від тих населених пунктів, які перед нами. І от це, як буде, воно буде знову Ніколаївка чи Волинянська буде йти в нашу сторону, допустимо, чи з Комишевахи, ну, більше всього, мабуть, це не Ніколаївка, Комишевахи, то це пройде якийсь певний проміжок часу. Це електроенергія, так? Електроенергія. Вода, ну, по наших даних, на підконтрольній території скважини побиті, але це самі скважини, а самі артезіанські свердловини, вони цілі. Обстежимо, провіримо воду, щоб вже ж не було ніяких там вредителів у нас.
піднімемо, скачаємо. Я думаю, методом підвозу ми забезпечимо. А вже централізовано це буде вже. Я вважаю, що от це, оцей план відбудови буде входити і новий водовод, це точно, тому що оті С-300, які приходили, ті зриви, вони так поруйнували водомережу цю водну. Тут легше її, мабуть, відновити нову, чим то шукати оті пориви. В результаті воно десь там тріснуло. А куди є чугунні труби, кудись пластики. Мені кажеться, що треба зробити нове, тому що будинки були підводені, вони зруйновані. Де ці всі утечки шукати, це краще робити з нуля. Але зараз люди там на підконтрольній території України мають воду? Вода у нас є, от особливо по Полтавці, там є, ну от воно така в нас, воно усть того Янчура, притоки туди. І вода не дуже глибоко, і родники, це так природа встановила, що є дуже такі непогані колодязі, де вода питна, вода ще користувалася і до війни, і ще до того раннього часу. Є скважини такі під ґрунтою, там 20-27 метрів, які, ну, по характеристиці вона не питєва, ну, і краще технічною. Ну, я вважаю, що ми пили її і до цього. Просто одне, що для її підняття потребує певну кількість горючого. Ну, що треба все одно включати ж мотопомпу, скважина працює, от бензину ж. Газопостачання? Ні, газопостачання у нас з 2011 року, ми як запланували газозабезпечення населених пунктів, зробили ми підводящі по будинках і по території сел газопроводи, але самого газопроводу від Гуляйполя і до того не добудували, не хватило коштів, воно, мабуть, у 2013 році прекратилось будівництво. Ну, я думаю, опять таки, як і водовод, все те, що воно було в землі, воно зруйновано і воно подальшим відновленню не підлягає. А зараз люди як собі можуть приготувати їжу, коли зима була, грілися? Ну, у нас сільський варіант, це ж села, і там є, у кожного є плиточка, яка дає піч, да, дрова є, вугілля є. Тим паче, що ну, люди ж, ми жили ж не на Марсі, я думаю, сусіди були, дрова були, вугілля було. В принципі, якщо, думаю, в мене було дров, і то мені ж не жалко, що прийде сусід і забере мої дрова, потопає. Тож, ну, я ж їх з собою не заберу, а то однозначно. Плюс до того, що є можливість виїхати за межі населеного пункту і газом забрати балон. Поначалу, да, було дорогувати, там 1200-1300 балон. Сьогодні 26 рублів – ціна питання. 35 літрів – це 800 рублів балон, 750. Якщо користуватися нічого не то, то на 3 місяці, ну, 2,5 – це залежно, хвати їм. За комунальні послуги на сьогодні люди сплачують? Ні, ми не платили. От навіть воно тоді, коли ми, і освіта, як до 24 березня, тої лютого, ми платили. 2 березня у нас вже світло прекратилося. Ті витрати, які ми взяли на себе зобов'язання, за електроенергію, яку ми взяли на потребління, ми його проплатили. Після того у нас київська фірма виграла, була тендер на постачання електроенергії. Ми з ними, ну, вони самі з нами розторгли договір, тому що вони закупають електроенергію під нас, а вона нам не потрібна. Вони кажуть, лучше почекаємо на будущее тоді. А люди, які користуються, я ж вам кажу, що підстанція зруйнована, опор немає, трансформатори побиті, і які ж можуть послуга бути. Вода, вона безоплатна. Беріть, користуйтеся. Ну, власне, сільська місцевість. Зараз вже весна почалася, люди виходять на городи, навіть да, таке, ну, що от залишається. От останній місяць, оце квітень місяць, ми возили 3 рази їм, ну, крім того, що харчові набори, гігієну, набори цих сім'ян. А там бурячок, морка, капуста, ну, все-таки, що посіємо. Я говорю, візьміть, посієте. Ну, люди садять, посадили, і я спитаю, трошки там гороху посіяли, трошки моркви, трохи картошки, трохи, ну, садять люди. А поля? Поля ні, поля ми більше року туди, от з 21-го року, як зайшли, посіяли, у 22-му році, у лютому місяці, хто, ну, не всі, переважна більшість майже, підкормила трохи пшеничку, і потім вже 24-го вже повномасштабне вторгнення, і приблизно там десь вже в марту місяці, чи в березні місяці вже отут. Поля ніхто не заходив вже. Вже і врожай не зібрали? Ні. Минулого там нічого не було, техніка ніяка не виїжджала, і на сьогоднішній день, навіть поки намірі немає, тому що там все заміновано, все. Що зі сторони Донецька, що туди приходів, часто, навіть от позавчора 3 приходи було, 2 не зірвалися, а тот зірвався. Десь він то залишився в землі, і вона шукає, і десь тоді
Тобто піротехніки також поки немає змоги розміновувати? Ні. Не на часі. Ваша громада межує з Донецькою областю? Так, повністю. Ще з 2014 року мали, можливо, досвід небезпеки? Ну, якось так у нас не було. У нас, наоборот, люди були от на той момент, ми, наоборот, прихистили тих людей, які потребували жилля. У нас були внутрішні приміщення вже тоді, на той момент. Люди, які потребували жилля, проживали у нас на території як самої громади, так і по тих селах, де сама громада. І то самі Любимовки, і ті самі Полтавки, і ті самі Малиновки. Люди проживали там, зареєстровані були, отримували ту допомогу держави, що було на той момент необхідно. Тобто, навпаки, не виїжджали, а приїжджали до вас? До вас приїжджали, так. Да. Попри те, що межуєте все одно з Донецькою областю? Так, ну там вже було ж не всі ж Донецькі області були ж небезпека, бо небезпека була ж в окремих районах. То у вас рахувалося безпечніше? У нас безпечніше. У нас напрямок, це якраз ми межуємо на цій стороні Старомлінівка, якраз, яка, ну, от у нас відстань від одного з населеного пункту до протяженості з Донецької області десь приділа 20-25 кілометрів, це границя у нас з ними. А як щодо медицини? Якщо люди потребують медикаментів чи огляду у лікаря, мусять виїжджати чи є там, наприклад? Немає, лікаря немає. От з 24 лютого немає там ні лікаря, нічого. Тут, на території Запоріжжя, є Половський хаб, де є спеціалісти, там дуже у нас представники з Малиновської, ну, всіх громад, там, ну, в тому числі і Малиновська громада є працівник, і там є Оріховська лікарня, яка зараз на території Запоріжжя, вона дає послуги всім переміщеним особам на предмет, там, допустимо, там, консультації, там, надати якусь там, лікарську якусь допомогу у вигляді, там, зараз же немає сімейного лікаря, вони дають направлення в ту чи іншу лікарню, ну, по можливості направляють на тих лікарів, де їхні під'їхні там вони, ну, підпорядкуванням. А на тій території, де підконтрольна, лікарів немає. Магазинів мова навіть таки немає. За магазини, за лікарні, за всі інфраструктурні об'єкти, які є на території Дожнєбудь діючої громади, відсутні. Тобто люди можуть жити лише з гуманітарної допомоги або те, що вони виростили, якщо є закупки. Ну, да, ну тільки ж опять-таки деякі люди проявляють потребу і роблять те для того, щоб забезпечити себе, але деякі надіються на те, що ми їм привеземо. Ну я вам говорю, що з 1 січня 2023 року по 1 травня 2020 ми 8 разів завезли непоганих наборів харчових їм. Я думаю, якби це поділити, не одним, вони навіть до того періоду війни, в них не було такого забезпечення, однозначно. Тому що набори були хороші, там і консерва була, хай як там не було, там були крупи, гречка була, цукор, олія, все це, ну, на сім'ю, як взяти по надобності, по необхідності, це вполне хватає. Не лінися, вари для себе харчі і нам хватить на повному об'ємі. Власне, одне з найголовніших запитань – деокупація. Чи готові вже до окупації і думаєте, як будете відновлювати? Да, є вже план деокупації, затверджений і військовою адміністрацією, і районною, і бачення є. Але, як вам сказати, перше, що нам необхідно, це звільнитися однозначно, ми звільнимо територію, ми віримо в це. Ну, от це нас дуже хвилює, це заміновані території, дуже, тому що перед тим, як зайти, треба, щоб піротехніки зайшли і розмінували. А в нас територія, учитує 37 тисяч гектар землі, учитує 13 населених пунктів, це теж площа від 400 до 540 гектарів, а умножить, то десь 4 тисячі гектар землі, там її розмінувати, посадки прилеглі, дороги, балки. Ну, я думаю, що це не одного дня робота буде, але ми сподіваємося, що може буде міжнародна підтримка, може буде якась така, ну, ми вже згодні на навчання, не на самих піротехніків, а для тих, як ото, знаєте, щоб виявити самі ці небезпечні предмети, поставити якісь там флажки, або то, щоб хоч менше роботи було тим людям, які компетентні в цих питаннях. Пане Володимире, я вам дуже дякую за розмову. Будемо вірити в швидку деокупацію, швидке розмінування і, власне, відновлення території. Ми теж віримо. Слава Збройним силам. Ми віримо в Збройні сили. І я думаю, що при підтримці всіх і кожного по можливості ми здолаємо ці всі перешкоди і збудуємо те, що ми запланували однозначно. Другого не дано тут. Віримо в Збройні сили. Віримо в Збройні сили. Слава Україні. Героям слава.